Зато тут дуже гарно зробили пішохідні такі з'їзди, що не треба скакати коляскою, тому що і бордюри із інтересного камня такого тому, темного. Тому що в Києві це взагалі проблема. З цими бордюрами, ти коли гуляєш з коляскою, то це просто якийсь полоса випробовувань. Да? То тут вже дійсно зручно зроблено. Немножко ці моменти продумали. Не сильно, но есть положительный момент. Видишь, дом силикатного кирпича так и стоит. Стоматология. Элиодента. Боже. Ну, работают. Тут тоже, вон, видишь, красный кирпич. Покрашенный был зеленый. Кто-то утеплил, кто-то не утеплил. Улица Пятницка. Якщо... А ми зараз прямо і підемо, ми вийдемо до П'ятницької церкви. Давай пройдемо прямо. Вон магазин для велосипедов. Драйв. Драйв. Вон камери стоять велосипедні. Да. Магазин Каліпсо. Бібліотека сімейного читання. Ще даже такі залишилися. На удивлення. Салон. Он бежит. Хищник. О, иди сюда. На поводок. Фото 5 минут. Ремонт часов даже есть. А, нарисованы ключи. А, батарейки, ключи. Мы прямо пойдем? Так. Ми не успіємо. Це проспект Перемоги. Зараз познімаю. Да, покажи, який тут тротуар. Зараз. Це сторона, яка йде до прогресу. Сафарі. Ломбард. Ось такі у нас автобуси. І туди йде до центрального ринку. Таксосервіс. Сімейна пекарня. На, я тобі показую з квітами десь.
Тут у нас кафе. Предслава кафе. Предслава. Тоже цветочки посажены. Париж. Ну тут гарно зробили. Тут дуже широкі тротуари. Все і плітка помінено. Хорошо положена. І дуже класно. Світ посуду є навіть в магазині. Світ посуду. Ми тут посуд купували з тобою, якщо ти пам'ятаєш. Він був дуже давно. Будинок радіо. Тут, напевно, а я не знаю, Вітя десь працював. Тут чи не тут. ЮА Чернігів називається. Ось все, будинок радіо. Люди йдуть, а на вас косяться. Чого? Ну, вони не можуть зрозуміти, що ви робите. Що от у вас таке маленьке в руці. Тому всім цікаво. Вон, институт землеустрою даже есть. Угу. Бродвей, агенция нерухомость. Барбершоп. Тут даже такой есть. До речі, оця штука, ми перший раз, я перший раз побачила в Китаї, коли ми з тобою були. Да. І там теж такі штуки крутилися. І коли в день, то це просто перукарня, а вночі, то там такі голі дівчата сиділи прямо. Щоб не простаювало. Центр услуг. Щоб не простаювало місце. Лакі кафе. Офіс. Лакі офіс. О, магазин, видишь, телефоны. Телефоны. Даже айфончики. Сервисный центр. Да. А тут ведьма. Ведьмацька кава. О, треба зайти. Власне, кондитерська. Ксюша, дивись, яка ж відкрилась кав'ярня. Thank you.
Дякую.